такий традиційний уже день, майже останній день зими. В цьому році зима у нас була така, знаєте, уже справжня. Вже, мені здається, всі змогли відчути на собі, вже давно не було такої зими, вже всі змогли відчути на собі, що таке сувора, морозна, така зима, яка нікого не шкодує. І, звичайно, ну, після зими кожному хочеться трошки тепла. І я сьогодні дивлюся, в першу чергу, не тільки на дорослих, а в першу чергу я дивлюся на дітей. Їхні очі зараз сяють тепло. І це означає, що весна у нас дуже і дуже скоро прийде. Але сьогодні ми проводжаємо зиму, сьогодні ми кажемо їй вже до побачення. І, звичайно ж, за традицією, яка склалася у нас, у християн, православних, у всіх просимо пробачення. Тому і я так само, якщо щось не так, прошу у всіх пробачення і, безумовно, пробачаю всіх, хто в мене, якщо потрібно буде, то попросить. Тому усіх зі святом, усім тепла в серці, усім весни і, безумовно, наш дім Березняків.